In rural Ukraine, a tractor is a big deal. At a cost of tens of thousands of dollars, it can be the investment of a lifetime. Save long enough, and buying one just might change your life. Lose it, and you can lose everything. This is not a story of grand corruption. It's a story of two stolen tractors and one man's hunt for the truth. A farmer not only up against alleged thieves, but maybe the largest threat to many countries around the world. Everyday corruption. Справа, звісно, зрозуміло, сільськогосподарська не благодарна. Працювати потрібно тяжко, а дача невеличка. Ну, але працюємо до цього часу, вирощуємо так само сільськозернові культури, бобові, цукрову, буряка, частково трошки. Прокидаємося, поруємо господарство, свині, кури, вівці. А потім беремо тракторик і їдемо в поле працювати, орати. Культивувати, сіяти. Ну так господарюємо. Березня 2010 року ми придбали трактор. І він цей трактор тут простояв рівно дві неділі. 7 квітня 2010 року навіть не я, а дружина замітила, що трактора немає. Шок не був зразу. Бо я щось подумала, що то взяв племянник. А потім я так прийшла, кажу до Юри, ну а де ж трактор? Ну я як прийшов, подивився, в мене думки зразу такі були, що трактор викрали, тому що взяти його ніхто не міг. Тим більше, що новий трактор, ще навіть не встиг зареєструвати. Моє враження, що вони прийшли з поля. Приїхали машиною, розвернулися от сусіда, там дорога вузька, він в город ще трошки так заїхав вам. То вже виходить, що їх було як мінімум двоє. Мінімум двох їх було, а можливо, ще й більше. Ви одразу викликали поліцію? Одразу. І пішов з міліцією разом по слідах. Видно було сліди прекрасно, ще не було видно. Цей трактор їхав от напрямку дороги, яка знаходиться в паралельно нашому господарству. Проїхав 100 метрів і повернув наліво. І поїхав польовими дорогами на село Мирогоще. Він виїхав по закінченню села Мирогоще зі сторони Дубно і повернув на Молодово. І по асфальтовій дорозі поїхав прямо в село Варковичі і аж за Варковичі. Аж за Варковичем повернув наліво в ліс. І виїхав в селі Зелений Гай. Виїхав на центральну трасу Київ-Чоп, де повернув наліво. І повернув направо, повернув на село Жорнів, де слідував аж через ліси, лісові хащі, знову до села, через село Мартинівку, до села Грушвиці. А чому зупинилися? А зупинилися, тому що вже застав у нас вечір, вже стало не видно, і ми вже втратили сліди, вже далі не було видно сліди. Там дороги, асфальти, вже таке було покриття тверде. І ми просто втратили, ми не знали, куди йти далі. Повірте чесно, я ніколи не мав справи з злодіями, ніколи. І я не мав навіть думки, що якщо його вкрали, що не знайдуть. The theft of Yuri's tractor was not a singular crime. In a village 140 kilometers to the north, another tractor disappeared in the night. Я встав десь в 5:30 ранку. Потрібно було їхати кропити поле з терньом і кропимо після посів, щоб бур'яну не було. От буквально через ці двері я так вийшов. Так, навіть протер очі, як кажуть. Зразу думка вкрали. Дивлюсь, колія так пішла туди, на ту вулицю далі, через луг. Я так зауважив, думаю, чого собака не гавкає навіть, а він лежить у будці, не реагує. Що травили чи травонули чимось. Вони його так випхали, колія така була в тій грозі.
І так сліди ті були в грузі багато. Навіть міліція їх оглядала, брала експертизу тих слідів. Ну і почали ми в той день якось працювати, шукати, поїхали по селах окружаючих. Якби хтось каже, там таки стояв, трактор бачив, поїхали, немає. Така ситуація тоді була в той день. The theft of the tractors was a life-changing blow. Плакали. Лежали вночі обоє. То є дуже велика сума для нас була непідйомна, бо тому що ми мали своїх 10 тисяч, а позичили 8 тисяч. І треба було людям віддати. І ми не в змозі були нічого не купити, нічого, бо тому що ми мусили здавати борги. І воно таке стоїш, як кажуть, біля розбитого корита. Якби хочеш працювати, розбудовувати щось, і тут тобі таке. Це ж треба горати поля було на зиму, сіяти. І от немає чим. І ніхто не може допомогти, що то знайти десь можна якось. Ну, морально важко трошки в цьому плані. Такий був стрес, що Юра сказав, я не хочу жити в такій державі, то було дуже тяжко. Моя дружина заробила цукровий діабет, тому що в неї такий був стрес, що вона взагалі не могла. Зірвала цукор, і все, і треба лічитися. На той час було 30 гектарів землі, можливо, і більше, але оскільки не було чим обробляти мені земельну ділянку, я змушений був ту землю відмовитися. The farmers reported the thefts to local authorities, who launched probes into the missing tractors. One document in the case file, titled Memorandum, shows the police conducted a meticulous investigation. They connected the dots between the two tractor thefts, and by using cellular geolocation, established the alleged thieves' movements around the crime scenes. The memorandum names the two alleged thieves. This investigation will call them Suspect 1 and Suspect 2. Recall that the morning after the theft, Yuri joined up with local police and followed the tracks of his stolen tractor from his home through several nearby villages. Suspect 1 lived 60 kilometers from Yuri, but from 1:25 to 4 that morning, police geolocated his phone in the area between the tractor's tracks. Yuri followed the trail over 20 kilometers, all the way to a village called Hrushvitsa. The memorandum says that Suspect 1's phone also pinged off a tower in that same village. Though Yuri lost his tractor's tracks here, the memorandum followed the suspect's geolocation and apparent movement a further 70 kilometers, all the way to the town of Berezne, near a large garage. The morning of the theft, the former director of that garage identified Suspect 2, said he was driving a tractor that matched Yuri's model and stored it at the garage. The story doesn't end with Yuri. The memorandum shows the same suspects were allegedly involved in stealing Anatoly's tractor too. At 10:53 that night, Suspect 1's phone received a call from someone whose contact information references a village near Anatoly's home, possibly a local accomplice. Afterward, both suspects turned off their phones for the rest of the night. But the next day, Suspect 2's phone was turned back on near the very same garage where Yuri's tractor had allegedly been stored. Again, the garage's former director told police that Suspect 2 arrived with a tractor and stored it in the garage. The memorandum is signed by the former director of investigations for Rivne region. With all this evidence in place, the case seemed nearly solved. This is Dubno Police Station, where the initial stages of the investigation took place. Yuri says a police officer named Volodymyr Chish played a leading role in the initial stage of the investigation. Ну, я не знаю, мені невідомо, що з ними сталося. Я тільки знаю, що їх викрали, незаконно заволоділи.
А на вашу думку, ті докази, які були зібрані, вони були переконливими, що вони винні? Звичайно. Тобто, а в чому тоді проблема? Не знаю. Були оперативно-технічні заходи проведені і були отримані докази теж про причетні. Про те, що один з підозрюваних перебував на місці крадіжки і як він рухався, ймовірно, викраденим трактором, по якому маршруту, де потім було знайдено сліди і так далі. Ну, ці от, власне, з'єднання, вони підтверджують, що підозрювані були в ту ніч, і геолокація зафіксована біля гаражів, ну, тих, де вони ніби переховані. І по шляхах відходу. Так. Тобто це суттєвий доказ? Звичайно. А які докази вказували на причетність цих двох осіб, які є в кримінальній справі? Бачили їх, одного з них бачили напередодні крадіжки, дружина Царука. Да, то було на третій день Пасхи. І як ми виїжджали машиною, йшло двоє людей. Один, це вже потім я знала, шапка була отак натягнута. Я так подивилася і думаю, що таке. Як я прийшла в управління на опізнання, я зразу пізнала, що А ви особисто з ними спілкувалися і допитували? З одним і з другим. Ну, і тобто у вас є все-таки переконання, що вони причетні? 100% переконання. The police investigated the crime, put together compelling evidence and identified the suspects. One would think that all that is left is to arrest the thieves and retrieve the tractors. Turns out, there was one obstacle. The farmers needed to pay. Через півроку після крадіжки приїхав до мене працівник карного розшуку і сказав, що йому потрібно гроші. Я йому нічого не казав, просто дав йому 1000 гривень. Питав, думаю, як він скаже мені ще більше, то де їх візьму. А для чого? Ну, бо йому треба на бензин їздити, шукати, інформацію здобувати. Ми шукаємо, це затрати нам, розумієте. Потім пройшло трошки часу, знову приїхав, я йому дав третій раз, дав. І так, я йому давав пару разів. А потерпілі нам розповідали, що міліція просила у них гроші на пальне, заправити машину, все таке. Чи відомо вам про такі факти? Не давала держава грошей на пальне? Ну, давала, але, можливо, не скільки було потрібно. Я особисто не просив і не брав. And it wasn't just Yuri who needed to pay. Ну, думаю, не збідню, я дав їм 2400. Потім вони ще хотіли, правда, гроші. Ну, я вам кажу, я сказав їм так, я вам премію сказав. Вкладайте свої гроші зараз, хочете заробити, а потім буде вам винагорода за те, де все. Тому що, ну, знайдете трактор дорогий, де все. Я вам дам 5000. Тільки знайдіть, я вас прошу. And the extortion went up the chain of command. Через півтора року зазвонили мені з обласного управління, хоче працівник міліції, значить, Білоус, позичити у вас суму 10 000 гривень. Officer Bilius, now retired, was the head of the criminal investigations department of Rivne region around the time of both thefts. Ми порадились з дружиною, ну, каже, якщо просять, треба дати. І ми їм ці кошти також, коли вони приїхали до нас. У нас цих коштів всіх не було, ми сіли з ними в машину, поїхали, позичили ще гроші, і ми їм по дорозі ці гроші передали. Приїхав Білоус, навішав нам лапши. О, а ми поїхали, зняли всю пенсію до копійки, поїхали, ще позичили і дали їм в машині ті гроші. Потерпілий нам розповідав, що ви разом з паном Білоусом приїжджали і позичали ці гроші у них вдома. Таке було? Ну, Білоус приїжджав, позичав, так. Да. Я був з ним просто в машині. Ну, а вам здається, що це неправильно? Ну, скажімо так, не дуже правильно. Чому? Ну, неправильно те, що він не повернув. Те, що він позичив, то це таке діло. А він вам щось пообіцяв, що він? Він обіцяв, сказав, що то нема проблем, до Нового року буде трактор. І все. Що Білоус зробив з усіма цими грошима? Він мені казав, що він віддав начальству, бо їм треба було купити там історія, як вона називається, жалюзі.
Потім після того, як я його вимагав, що поверни мені. Я вже їх можу повернути, як я їх віддав. Та наскільки мені відомо, він ніяких жалюзів не купляв. Не бачив, я не бачив ніяких жалюзів. With so many years having passed, most people might have given up. Yuri was at a crossroads too. He could stop searching for the tractor or push on. The memorandum listed addresses for the two suspects. Equipped with a camera and microphone, he decides to try to confront them himself. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, будинок а квартира де, куди мені? А це ви по поводу чого? А мені потрібно зустрітися з який проживає тут? Проживав, так. Да. А зараз не проживає? Це моя сестра там рядом. Ага. Це її зять. Зять, да? Так? Нам треба з ним зустрітися. Що я вам скажу? Зараз візьму телефон, позвоню. Ну, будь ласка, я вас почекаю тут. Давайте я зараз вам перезвоню. Давайте, дякую. Угу. Телефон, це скільки я живу, знову дзвоню. Да. Добрий день. Я хотів би з вами поговорити особисто. Ну, по телефону цього говорити не можна. Ну, я з вами хотів би особисто зустрітися, ну, 2-3 хвилинки, якщо можете мені уділити. Кажу, говоріть по телефону, що ви хотіли. Я по телефону не можу цього говорити, ви чули? А він каже, що я, кажу, скажіть, куди під'їхати, я зайнятий, я не можу цього. І це трубку кинув. Хазяїн, доброго дня. Добре. Це одина? Один? Один, так? Да. Можна? Немає його. Немає? Подожди, тут тебе питають, а хто ви? Мене звати Юр, я хотів з ним переговорити. Зараз дам трубку. Де не можна зустрітися. Доброго дня. Мене звати Юрій. Я хотів з вами зустрітися. Можна з вами зустрітися? У мене до вас особисте питання, просто поспілкуватися з вами. Я би хотів сам навіть зустрітися. Ну, добре, хорошо. Була жінка, я їй відкрив двері, вона питаю, чи тут живе. Я з ним розмовляю, нате поспілкуйтеся з ним. Я з ним поспілкуюся, він там матиме до мене, визивайте повістки, якщо хочете, він мене за мента прийняв. А вона каже, що він в Запорожжі. Та він, я думаю, бо машина відкрита навіть, сікло опущене. Думаєте, то його машина? Ну, так. Да. Officer Bilius, the former police department head who took the money from the farmers, left the police force nearly 7 years ago. Yuri wasn't done looking for answers. Bilia still lived nearby and agreed to meet Yuri in downtown Rivne and discuss the case. Добрий день. Доброго дня. 100 років, 100 зим, да? Давно не бачились, але доля розводить. Ну, бачите. Я би хотів, Олександр Григорович, знати, почути від вас, як йшло розслідування цієї справи? Ваша крадіжка і вашу крадіжку, і інші крадіжки могло б розкрити зразу. Це не була дуже важкою справою. Це не
гон автомобіля. Це трактор. Що не зроблено? Було тоді, я так проаналізував і зараз вже подумав, що... А дуже просто. Ну, от, прийшов начальник УВД, новий, Лазутковий. Ви з ним неодноразово зустрічалися. Привів з собою команду, яка далеко-далеко від сиска. В них просто-напросто була, тоді вони поступово, вони знали, мені кажеться, одне – унічтожити. Вони то і зробили, унічтожили управління внутрішніх справ і безпосередньо карний розшук. Вони унічтожили. Але коли вже я бачив, що вони з мене роблять так само, коротше, ну, в мене ще є теж якась гордість. Я все-таки офіцер, сищик, полковник, нагорожений табельною зброєю. Це ж не просто так. От. Та я сказав, ні, я з вами робити не буду. Залишив їм ту справу, яку можна було закінчити, ну, я думаю, що за місяць, за два. Ви мені казали, що я вам постараюсь допомогти. Ви розумієте, що, Васильович, я вже гражданська людина. На той час ваші підлеглі, зараз вони вже керівники. І вони валять всі на вас, що то Білуз, такий, не сякий, що він цю справу розкрив і приховав. І він цей трактор ваш знайшов, а віддати вам не захотів, тому що він взяв гроші з цих злодіїв. Це ж не мої слова, це слова ваших підлеглих тодішніх. Ну, відверто скажіть, хто знайшов фамілії і хто підозрюваних, з ким ви більше, просто-напросто за цей період, хто ініціативу більше проявив? Олександр Володимирович, я не можу сказати, що ви, тому що немає вашої одної бумажки в кримінальній справі з вашим підписом, розумієте? Все, тоді до побачення, я з вами далі більше Олександр не хочу розмовляти. Ще одне запитання. Не хочу навіть запитати. Це допрос людини, розумієте, я хочу йому допомогти. Допрос, тому що порозумієте. Допрос, він мене, він за мною ж не говорить, я не хочу цього. Він ж не говорить, він не слухає мене. Він хоче, він мене допитує, от, наслухавшись десь когось, якийсь це. Так ваші підлеглих я наслухався. То йдіть, візьміть підлеглих і разом шукайте того трактора. 300 літ я хотів вашого, хотів допомогти, 300 літ я хотів вашого трактора. Боже мой, Боже. Ilias left. But in the heat of the moment, Yuri forgot to ask him about the 10,000 he borrowed for the blinds. So he calls him. Алло, Григорович, ви пішли так швидко, я не спів. Алло, ви мене чуєте? Алло, чуєте? Я вас не спів запитати, я одне слово до вас хотів запитати. Чи ви купили жалюзі ці, що ви говорили? Чи ви купили ці жалюзі, що ви говорили? Almost 10 years have gone by since the theft of the tractors. Now there is a new team of investigators. But they say the case is full of problems. For starters, the phone records in the memorandum cannot be used. Але офіційна відповідь, що саме ця довідка є офіційно від операторів, вона є не підтверджена, оскільки офіційно ніхто запитів не брали. The phone data wasn't obtained properly, so it can't be used in court. And it's too late to obtain an official copy. Вже пройшло 6-8-7 років, оператори дають відповідь, що інформація в них не збереглася. Remember the shoe print samples Anatoly said the police gathered at his home? The officer confirmed those also went missing. Ну, зараз встановлюємо, кажуть, місце знаходження цих, кажуть, відбитків. В процесі реформи, скажімо так, камера зберігання вічдоків переїжджала, і думаю, що те взуття було, ну, втрачене. And most demoralizing, they say that the memorandum itself is legally worthless as evidence. Довідка меморандум юридичної сили немає, але це так званий рапорт оперативного працівника про те, яку роботу він проробив під час розкриття цього злочину, скажімо. Це взагалі є копія довідки, це не є оригінал. Там є підпис в кінці. Так, але це особисто? Звичайно, все це існує, ну, ця особа повідомляє, що пройшов певний період тривалого часу, точно він не пам'ятає, чи що саме за довідка меморандум, і пояснити не може. So too many mistakes have been made, and too much time has passed. The usable evidence is minimal, and that's not enough. Yuri is not ready to give up. He makes one last attempt to meet the suspects, with one simple question. Where is his tractor?
This time, a reporter comes with him. Добрий день! Можете, будь ласка, сюди вийти? Добрий день! Я Лена, це Юрій. Ну, що треба? Я хотів зробити для мій трактор. Який трактор? Ти хто такий взагалі? Ну, в мене трактор. Ну, то їй буде твій трактор, іди забирай, я в дворі. Заспокойтесь, будь ласка. Мінти, блядь, від'їбались, то ти будеш їздити дойовувати голову, блядь, всю життя, чи що? Так з цією довідки меморандуму видно, що ви були причетні до... Мені до сраки, що я був причепний, ми оправдані, що вам треба ще? Кримінальна справа закрита. Да мені до пізди, що ви, блядь, встановила міліція. Ти що не розумієш, ти долбойоб старий? Якщо б міліція встановила, що я причепний, я був би сидів би там чи ще десь, поняв? Добре. Чи ти, блядь, їздиш сюди нахуй? Ми насправді не знаємо, чи ви винні, чи не винні. Ну то якого ви хуя їздити сюди, якщо ви не винні, блядь? Якщо ви не знаєте? Ти що, слабий якийсь, блядь, чи що ти, гусь, блядь? Ти так мене заїбав у доску, нахуй. Та йди нахуй, блядь, отсюда, взагалі. І ти теж разом з ним, все. Ти будеш так просто їздити, то я доб'юсь так, що ти так просто не будеш сюди їздити. That same evening, they return to Suspect 2's address. О, вибачте, це ж ви мені казали, що це тут живе. Він тут живе чи ні? А ви коли останній раз його бачили? Давно вже. But it turns out both suspects were there, and the situation soon gets out of hand. Що за хуйня тут? Ви що, охуєли взагалі, блядь? Хто такий? Я водитель. А ну нахуй з'їбались звідси, поки, блядь, їбала не порозбивав. Я місто стоїть Фабію, чи Фабію будеш їздити, блядь, шукати? Бистро, нахуй! Бистро в машину з'їбав! Добре. Все, їдем! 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 Їдем бігом! Їдем бігом! Бігом, бігом! Все. Yuri's attempts to find his tractor were unsuccessful. 3 months have passed, and he is on his way to meet Anatoly. They haven't seen each other in a long time. Доброго дня. Це біда нас зводить. Да, все зроблено. Ідемо. Те, що такі речі стаються, такі помилки, зникнення, ви вважаєте, це все-таки причина в тому, що поліція некомпетентна, чи тому, що корумпована, чи і то, і друге? Корумпована, любить гроші, ось що вони люблять гроші. Вони раніше, чим шукати, то питають, скільки десеш. Я рахую, що я їм дав даремно. Ми просто виманювали, а нічого не робили. Але я не розумію, де совість. Знаючи, що ви цей злочин не розкриєте, для чого ви берете в дядька гроші? Бачите, вони, наприклад, хочуть брати в мене гроші, в царюка, в злодія брати гроші. Дай весь час по чуть-чуть їх брати. От я б совість мене мучила, якби я знав, що я нічого не зроблю. Ну, слідчі говорили, вже ті слідчі помінялися, ой-ой-ой. Та, вони показують один на одного пальцями. О той винуватий, і той винуватий, не все. Справа пропита, ну, люди добрі. Чи ви вірите, що хтось з цих людей буде покараний за непрофесійність? Знаєте, віра завжди є. І покарання. Я щось такої... Я такий по натурі, я завжди вірю. І надіюсь. Мені покарання не треба, оце їх збираєте всіх докупи, да скидаються, хай на два трактори купують. Та й все, та й все тут. Я думаю, що у них достатньо фінансів. Моральна просто недовіра до влади зовсім і до правоохоронців. Нема в мене нульова довіра до них. Тут вам потрібні трактори чи справедливість? В якому віці? Ну, як буде справедливість, то буде трактори, я так розумію. Ні, от зараз кажете, хай скидається грошима. Скажіть, як ви думаєте, чи буде у вас ще можливість купити знову новий трактор? Ай, не знаю вже. Чи стоїть цій країні, може краще виїхати з цієї країни. Ось така думка. Юрій? Ну, мабуть, що ні. Ну, це ж більше півмільйона. Це півтора роки назад було 575 тисяч.
Зараз я не знаю навіть, як дорожені. Так сказати. Де ж їх взяти? Нема правди. І добитися практично неможливо.